страх, який не відносився до судді розгляду справи, і суддя сказав: пацани, ну що, тоді переходимо до судді. Я сам офігел, я не усвідомив, що вже перейшли до розгляду судді. Так що, батальйон Полтава, слава Богу, що ви є, слава Богу, що ви розказуєте нам, що у нас не так. Ну коротше, пацани, велика подяка всім тим, хто співав гімн України. Це дуже багато коштує, правда. Спасибі. З Богом.